Дякую, шановні панове генерали, панове офіцери, сержанти, солдати, шановні військові. Маю честь сьогодні бути тут присутнім і привітати вас і нагородити за вашу мужність, за вашу міцність, ваш героїзм, нагородити, привітати найкращих. Подякувати всім тим, хто пліч-опліч з вами, і вшанувати. Прошу спочатку вшанувати хвилиною мовчання всіх ваших побратимів, які віддали своє життя в боротьбі за Україну проти російської агресії. Дякую. А вам хочу побажати сил. Не втрачати ваш дух, який точно веде нашу державу, абсолютно всіх веде до найголовного, до перемоги. Я вам бажаю зберегти себе, міцності, здоров'я вашим рідним, близьким. І вам бажаю тільки одного – перемогу, не кроку назад. Слава Україні! Тарасе, вітаю вас. Дякую за слухання. Вітаю вас. Дякую. Подарувати нашу справу. Такий зі зубом позаходить. Зі зубом через фарку. Дуже приємно. Перш за все, дякую за вашу велику справу, велику роботу. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! Всі командири, радники приймали участь. Посвяталися? Так точно, посвяталися. Подпис на кращому побаганні. Ну і як